Ще один український військовий, звільнений з полону бойовиків. Романа Савкова півроку утримали в Макіївській колонії. Попереду у нього лікування у військовому госпіталі, адже повернувся боєць виснаженим і хворим. На кого б міняли Романа і скільки ще заручників належить звільнити? Про це в наступному матеріалі. Пункт пропуску Майорськ. Усього за кілька кілометрів окупована Горлівка. Саме тут і відбувається обмін, а точніше видача Романа Савкова, бійця 92-ї бригади. На непідконтрольну територію їде швидка. Усі в очікуванні. Нарешті машина повертається. І ось перші кроки на волі. Спасибо. Слава Україні. Героям слава. Роман потрапив у полон 19 липня минулого року під Красногорівкою. Його позиції під прикриттям танка і артилерії штурмувала ворожа піхота. Бойовики убили 3 українських військових, а Романа Савкова майже в непритомному стані взяли в заручники. Пізніше його доставили в Макіївську колонію. Дуже погані спогади. Граната зірвалася, по бліндажі був не встиг вийти. Погано повністю все. Коротка розмова з мамою. Вона щойно дізналася про звільнення сина. У чоловіка в полоні розвинувся діабет. Усього за 2 місяці він втратив 25 кілограмів ваги. Важив під 80, та втратив до 50. Ну, зараз трохи набрав. Будете повертатися в армію чи в мирне життя? Найбільше всього в мирне життя. Що зараз хочеться найбільше? Рідних побачити. Українського полоненого обміняли на помиловану президентом Надію Козлову, 19-річну жительку Донбасу, яка вбила 2 нацгвардійців, підірвавши гранату всередині машини. Роман Савков розповів, у Макіївській колонії, де його утримували, ще залишаються українські військові. Коли виводили нас на телевізор, то на новини, то спілкувалися, а потім телевізор відмінили і ми не бачилися. Тільки хто у камері одні сидить з тими... Говорили. Скільки ви кажете, залишилося? 5 чоловік. Це що зі мною були. Моє ще десь хлопці є, я не знаю. Можна сказати їхні імена? От хто там лишився в камері? Саша Кореньков, Сережа, Саша Поляков, Богдан залишився. І Рома твердий. На початку лютого у Романа Савкова день народження. Йому виповниться 29. Відзначатиме вже в колі рідних. Даніл Снісер, Руслан Смещук, Сергій Дубінін. Новини телеканал «Інтер».